Друзі, вітаю. Результат розмноження туй. В принципі, досить високий процент корінення. Там вже практично наросла коренева система. Ось такі саджанці вже можна, в принципі, було висаджувати у півлітрові контейнери. Ми їх висаджувати цього року, скоріше всього, що не будемо, тому що будемо зберігати, будемо дорощувати ось в такому вигляді до кінця сезону, тому що тупо не вистачає місця на майданчику, щоб їх виставити. Маємо надію, що кінець сезону деякі саджанці продамо, звільниться місце на майданчику, і тоді вже будемо висаджувати на наступний сезон. Ось яка коренева. В принципі, цього об'єму ще достатньо, щоб вона наростала. І вже, думаю, наступний рік будемо висаджувати у горщики. Хоча, якби даний матеріал висадити зараз у горщики, можна було б ще отримати досить такі непогані прирости. Тунелі ми повідкривали, також зробили провітрення, плюс полив ми збільшили по хвилині, з хвилини до 2 хвилин з інтервалом що 2 години. Оскільки вже туманного поливу 1 хвилини було замало, вирішили трохи збільшити. Стараємося робити, щоб горщик і щоб сама коренева була досить така волога, щоб не пересушувати. Лишня волога, замітили, що якщо 2 хвилини поливати, лишньої вологи немає. Де-не-де є випади. Ось такі, як загнивання. Але це є невелика кількість. Цей, ось. А так, в принципі, результат дуже шикарний. При тому, що ми основну частину поливу, при тому, що ми полив підстроювали під лохину. І для туй трошки цей режим був трохи за жорсткий, трошки за більш за вологий, тому процес утворення коренної системи відбувся на місяць пізніше. Але результат маємо досить таки непоганий. В принципі, якщо лохину і туї можна, в принципі, вирощувати одночасно. Також, що ще нам допомогло, те, що в нас лохина була під одним тунелем, а туї були під другим тунелем. І коли, наприклад, що в нас перелив по лохині, коли була жара, ми цю частину, де туї чуть перекривали, нижню частину, зверху лише охолоджували, а лохину проливали. Таким чином ми туї не переливали і за рахунок того ще коригували вологість торфу і вологість в тунелях. В принципі, результат чудовий. До кінця сезону ще краще наросте коренева. Можливо, ще вдасться отримати невеличкі прирости. А думаю, після зими вже будемо починати процес пересадки у горщики. Також плануємо продати невелику кількість касет. А основну частину будемо залишати для пересадки. Ось так, друзі, такий результат. Пишіть свої коментарі. До зустрічі.